Кожна поважаюча себе нація повинна мати протягом власної історії бодай одного підрахувальника голосів, ім'я якого асоціюватиметься із фальсифікаціями. В Україні це почесне місце зацементував Сергій Ківалов. Тому що ніяких виборів. Завдяки вмілому маніпулюванню цифрами у 2004-му. У Республіці Білорусь є Лідія Михайлівна Ярмошина, яка, починаючи з 96-го, ідеально лічить для батьки. На Росії своїх умільців вистачає. Від Сіомі Лівади, які за ніч змінюють метод підрахунку рейтингів царка, і до головної цикнутої федерації Єли Панфілової. Але тих, які вміють правильно, а головне, вигідно вести статистику, на Росії замало ніколи не буде. Тому в експерти найточнішою з неточних наук затисалася Маргарита Пропаганьян. Це Юрга Верещак, Вісті Кремля, і далі по тексту. Ігор, не смішно. Навесні спокійне росіянське життя сколихнула новина про створення національної корпорації з питань поглиблення дна. Тут усе логічно, що для інших країн може вважатися дном, для РФ це звичайна позначка. От тільки корпорація без головного ніяк не може впоратися. Тому, плюнувши на поганих бояр, на дно вирушив сам добрий цар. Поздравляю вас з днем воєнно-морського флота! На Росії військові свята завжди із розмахом. Але яких парадів би не влаштовували на День військово-морського флоту, все одно найчіткіша асоціація, коли йдеться про Путіна і флот. Вона утонула. Тому старік Кабаєв не вигадував велосипеда і зробив святкове занурення туди, до затонулої субмарини. Про Курськ тут, звичайно, не можна згадувати. Тому пірнув пиня до старої Ща-308, яка ще у 42-му не піднялась на поверхню. Капітан, капітан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Бывайте! Загалом усе нормально. Поки в столиці арештовують сотні людей, а в Сибіру горять мільйони гектарів лісу, що ще залишається робити президенту? На землі багато проблем. І щоб їх було поменше, приходиться і на висоту підніматися, і в глибину опускатися. Зрештою, у занурення могла бути спеціальна місія – додатково оподаткувати когось там, чи близьких провідати. Я пахав, як краб на галерах, з утра до ночі. Гарний сюжет для телебачення. Путін героїчно врятував моряків, які чекали там з 42-го. Тут в таку історію без проблем повірять. Але швидше за все причина – то давнє хобі російського президента. Адже була історія про одного малюка, який відкрив амфору. А тоді опустився на дно морське. Кораблі лежать та збиті, сундуки стоять розбиті, і дуброві руки тримаються льодом. Схоже, це останній шанс навести лад із економікою під санкціями. Зрештою, є категорія, яка завжди спливає. Тому і Владимир Пусто повернувся із пучин. Мабуть, просто досі обирає майбутню дислокацію своєї команди. Владимир, добрий день, це Медведєв. Рекомендую вам потім теж посмотрите. Бо хто його знає, наскільки тисяч вистачить місця у в'язницях. А кажуть, то з іншого мультика набриднути може, навіть овочам. І тоді батискаф дуже пригодиться. Тисячі росіян вийшли на центральні вулиці Москви з єдиною вимогою – повернути їм законне право на вибори. Справа у тому, що до півсотні опозиційних кандидатів не допустили до виборів у Мосгоздуму, які заплановані на 8 вересня. Це був чи не найчисленніший мітинг за останні роки. Але увага, спойлер! Як це буває часто на Росії, право на вибори ніхто нікому не повернув. Так виглядає нормальний вікенд в нормальній країні. Ну або так. А це вікенд на Росії. Сотні побитих. Затримували і старих. І малих. Загалом затримали більше 1300 мітингувальників, зокрема й незареєстрованих кандидатів Мосгордуму, через що, власне, відбувались чи не найчисельніші протести за багато-багато років, кажуть про близько 20 тисяч мітингуючих.
Тільки от Путіну такі цифри не подобаються, тому він свою службу пропаганди попросив дещо підкоригувати розрахунки. Так ви посчитайте, я розказав, считайте, вмієте. І от авторка уже культового інтерв'ю з Солсберійською парочкою Марго Сіманьян провела майстер-клас з математики. По даним силовиков, митингующих 3500, из которых 700 журналисты и блогеры, в том числе наши, например. Около 2000 не москвичи и не область. Ну їй одразу за «не москвичів» дісталось коментами. Краснодарским армянам, конечно же, виднее, кто из Москвы и Московской области. І фотками таких москвичів, які били людей на мітингах. Ну а по-друге, доволі дивне явище, як змогли вивітритись з десяток тисяч мітингувальників. Як це вийшло? І тут варіантів небагато. Путін іноді ходить на зустрічі з редакторами ЗМІ, і оточільниця Russia Today не знає жодних цифр і просто згадує те, що він говорить, і про кількість мітингувальників. По даним силовиков, мітингуючих 3500. Ви можете сказати 3000? Що таке 3000? А це вже кількість затриманих під час демонстрації. Посчитайте. От посчитайте, тисячі. Є варіант, що Сіманьян не навчилась рахувати. Давай, давай, Коль. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все. Так, ще раз. Да блін, ну що ви до мене? Последній, последній. Хоча найімовірніше. Що можна сказати об этой девочке? Дід. Ну, бо в неї робота така. Ми продовжуємо злучати нову аудиторію методом перфоратора. Вибиваємо і видовбуємо підписку. Тому вкотре нагадую, не забувайте підписуватись на окремий канал Вістей на Ютубі, поки він не став платним. Під цим відео є лого Вістей і назва, яка вас перекине на список відтворення. Ну а тим часом, доки непокірних москвичів виховували кийками та автозаками, Сибір, яку вважають першим кандидатом на відділення у випадку розвалу Росії, у Кремлі вирішили покарати інакше. Її просто спалять. В регіоні палають 3 мільйони гектарів лісу, а гасити їх приїде Олег Газманов. Є в російської влади така традиція, коли люди потребують допомоги, робити якусь дич. Наприклад, коли у Сірові, де щозими в будинках виростають фекальні сталагміти, люди просили нове житло, їм за ті гроші влаштували концерт Лепса. Тепер катастрофа прийшла до Сибіру. Регіон охопили масові лісові пожежі. Ситуація просто-напросто устрашаюча. На сьогоднішній день горить 1 мільйон 300 тисяч гектарів лісу. Дим від вогню вже затягнув міста Західного Сибіру. Смог поглинає Алтайський край, Кузбас та Новосибірську область. Що таке горить? Натомість у Госдумі Росії навіть не захотіли вводити надзвичайний стан у регіоні. Ба більше, влада взагалі не поспішає на те, щоб визнавати масштаби катастрофи. Там навіть не вважають за потрібне витрачати гроші на гасіння вогню. Краще кажуть, влаштувати концерт Олега Газманова. Олег Газманов и группа «Эскадрон» выступят на 400-летии города Енисейска Красноярского края. Мероприятие обошлось властям региона в 4 миллиона 300 тысяч рублей. Там сейчас бушуют лесные пожары. Некоторых жителей не устраивает, что деньги пойдут на концерт, а не борьбу с огнем. Ні, ми, звісно, в курсі того, що на Росії люблять нестандартні шляхи вирішення проблем з сумнівною ефективністю. Як-то боротись із паводком, іконами та молитвами. Можливо, і в цьому випадку прозорливі святі отці знайдуть застосування Єсаулу. Але все ж таки додаткова техніка, гелікоптери і пожежні, мабуть, були б ефективнішими. Які такі люди і техніка? Ну, хоча б ті, які щоразу знаходяться, щоб загасити пожежі десь у Європі або Америці, і яких чомусь ніколи нема, коли горять свої. Російський грузовий самоліт Ан-124 доставив в Чилі 4 вертольота для боротьби з пожежами. В сукупності вони можуть збрасувати на вогонь около 7500 літрів води. Та зрештою все скидається на те, що гасити Сибір російським чиновникам просто невигідно. Адже нема кращого способу приховати свої злочини, ніж величезна пожежа, під яку можна списати і масову незаконну вирубку, і контрабанду лісу в Китай, та й нова земля з'явиться, на якій можна щось збудувати. А люди? Люди нехай Газманова слухають і дякують за стабільність і процвітання. Я ясні дні оставляю собі, а я хмурі дні.
прощаю судьбе. Свої обурення можете друкувати нам на електронну пошту Kremlin@vesti.ukrnet. Це був Юра Гаврищак і «Вести Кремля».